Минулої доби окупанти значно збільшили інтенсивність обстрілів наших позицій. На Маріупольському напрямку зі 120 та 82-мм мінометів вони вели вогонь по Талаківці та Широкиному. З гранатометів різних систем великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї російсько-окупаційні війська вели вогонь по Богданівці, Гнутовому, Павлополі, Водяному, Широкиному, Мар'їнці, Новотроїцькому, Талаківці, Старогнатівці. З озброєння БМП стріляли по Водяному. Також по Новотроїцькому та Гнутовому вогонь вели снайпери. На Донецькому напрямку бойовики обстрілювали Луганське та Авдіївку з гранатометів та стрілецької зброї. На Луганському напрямку з тих же видів озброєння обстріляли Станицю Луганську, Богославське, Катеринівку, Старий Яйдар та Новозванівку. По Новоолександрівці неодноразово вогонь вели БТРи. Загалом відбулося 39 обстрілів, переважна більшість з них на Маріупольському напрямку.